Для приватної школи НСС. Ось вона тут будується. Ну так як сроки вже пройшли і будівельники пішли по такому шляху. Вони загородили, зробили такий загон, щоб де вже роботи зроблені так. От школу цю відгородились там, де ще будуть добудовувати. І ось тут, а там, де не добудовано, ось в такому стані. Ось тут все розрите ще. Тут будуть добудовувати. А так ось так тут. Такая же.